zauważać, kiedy podkreślić штосьці. Może nie zawsze tam aż do końca tak jest, ale nam przyjemne, że tak mówię. Ale czy to do końca Święty Jan dokładnie wiedział, kim on jest. I on każe, to nie ja, nie. To nie про mnie tak naprawdę. Ja mało tego, ja nie warto nawet jak rozwiązać temu, kto przychodzi, pro kogo wy mówicie, nawet sandalię rozwiązać. Czyli nawet mniejsze zasługu, usługa rozwiązał sandalię, nawet mniejsze zasługu. I ja głos, jaki klicza, tylko przyszedł objawić właśnie to. Wielmi taki cudowny ten przykład, mianowicie Świętego Jana, taka świadomość, takim kim nie jest. Widzicie, bo to sprawa tak samo szczęścia człowieka. To sprawa, i znowu dalej, naszego zbawienia. To sprawa naszych wyborów, to sprawa naszego zachowania, naszych słów, naszego podchodu do pełnych spraw. Pamiętam jeszcze, kiedy uczył się u seminarii, takie rozpowiadali, no że to prawda to było, про одного świętara, jaki, no nie świętara, no świętara, tak, no człowieka, jaki stał świętarą. Ну, поступил в семинарию, скончил, принял посвящение святарства и после этого и кинул одразу святарство. А як это учинил, просто это не было на покликання, это было покликання його мами, яка вельми хотела иметь сына ксяндза. Но вот так и хотелось, и все ему просто говорила, ксяндзовчик, иди только в семинарию, все будешь и так далее. Ну, в конце концов, послухал, добре, як уже аж так нас хочешь. Стал ксяндзом, сказал, маешь мое святарство, знаешь, теперь я пойду и буду просто укладать свое, так як до чого мені Бог покликав, до чого я відчуваю, що я для себе відкрив. Когда ну, ось ситуація, czasami człowiek не має odwagi в себе, ну, пойти за тим, ким он есть. Кажу, можем мы подпорядковываться, стараться в действии, перед ким, но стараться тим быть, як я хочу меня бачити. Але правдивое счастье так naprawdę. И возьмет открыть то, кем хочет меня видеть Бог. Святая Катерина Сиены так писала: будь тем, кем Бог хочет, как ты был. И тогда распалишь этот свет. Тогда этот свет зменишь. Думаю, что это правда. Бо только тем, кем мы есть в очах Божьих, мы можем ну, быть пленными. Bo wiemy często, kiedy my będziemy takimi, jakimi chcą nas widzieć tylko ludzie, to nasze życie może być w jakimś sensie zmarnowane. A my trzeba do nas odkryć się cudowne, tak samo prawda, się sami, jak my czujemy, że my все z wami cudowne. Odkryli wy to dla siebie, że my cudowne? Wiecie, kiedy my tak skażemy, co ty możesz сказать про siebie? Oj, ty сразу думаешь, ну, свои jakieś takie заганы, одразу вспоминаем слабости наши, штости и так далее. А сегодня Пан Бог нам говорит про псалмиста: вы все цудовные. Вот такие, славлю тебе, Пане, бо я цудовно створена. Это очень важно, как мы это открыли. Бо то, что наши слабости, это певная наша греховность, призвичайение певное, но это то, что уже мы назбирали, это уже тот багаж, який мы життєвий, але створеним праз Бога чудовними. Бог нас познав, і Він нас такими створив. І це треба відкрити в этом. Ось це нашу цудовність, того, це приналежність до Пана Бога. І третє, на що хотів би сьогодні, може, звернути таку увагу нашу, це mianowicie на такий момент. Ну, знаємо вельми добру історію життя святого Яна Хрестителя. І сьогодні ми ще чули і інше, як він народився. Пан Бог дав этим Захарію і Ельжбеті, уже пожилим старим людям, ось гэты дар, як він народився з гэтымі цудами і знаками, нями був, промовив після того, як ось обрезали його, як надав ім'я Ян. Як він був на його життя, якое було? Ну, не скажу, що легке, напевно, бо не відомо, Святе Писання нам не говорить, але ну, навіть сьогоднішніх розказу, що він заставався, дитя росло і змацнялося духом і заставалося на пустині. Можна сказати, що, може, не потішився довгим життям своїх батьків, бо вони вже були старіші, не відаємо, коли вони там померли, але був на пустині, був сам, постил, вельми такий стиплий життя був, не мав ні жонки, ні дітей, був зовсім. Мало того, был забитый без суда и следствия, можно сказать, так, просто по прихоти такой.
І ось можна задати питання, глядячи на Петра Святого, якого сьогодні ми вспоминаємо, чи його життя було добрим, він виграв своє життя, чи він такий виграш, чи ні? Коли було добрим, було логічно, коли він святий, то життя було добрим, не глядячи на це все. Тут друге питання, чи ми готові жити так само, як він? Певної радикальності, я вже не говорю, що там уже в пустыне. Чи є у нас такі? Бо, погодите, є ж така боротьба. З однієї сторони, ми ведаємо про Євангелія, Чурєва і так далі, але це слово зостаються дійсно для нас так, якби з Бога, якби не для нас. Ми їх ведаємо, але ж і так робимо вибори інші. Ведаємо, що Пан Бог нам проводиться, але ж вибираємо так інше. Ідемо за чимось іншим, робимо щось інше. Ян Хреститель повстає перед нами, і так само як приклад такої радикальності, а так само той чоловік, який не піддається і не уступає у компроміс со злом. Тобто це так само, но то, що, думаю, вельми важно, як ми вміли це наслідувати. Чоловік, який не уступає у компроміс со злом, який не подстраиваться под усіх, так як це часами можна, не веду, в політиці можна знайти. Одна партия, ну то я уже за их. Як помінялася влада других, ну то, в принципе, я могу и с вами уже, что ничего страшного, могу тут поменять. Я был вельми у гэтым принципиально своих, у тем, что он для себя выбрал. И не важно для кого было, чи это будет жовнір, чи это будет пекар, чи это будет король Ірод, якому каже, не можна тобі узяти жонку брата свого, Іродіаду. І про це, як ведаєте, був кинутую вязницу, в конце концов, забили. Ось це безкомпромісність со злом, це цудовна риса, якої, може, часами не хапає, і так само в нашому житті таким християнським. І отсюда ми більш так піддаємося, вже в спокусі вибираємо те, що не до кінця згодно з волею Пана Бога, чи цілком суперечить этой волі. Я на тому сьогодні, може, приглядаючи, що це особливий спосіб, хочу просити Пана Бога віддати мені таке одваги, яке мав Ян Хреститель собі. Одваги безкомпромісно підходу до зла, де він докладно зло називав злом і відкидував його, а йшов за добром. І так само це відкриття свого «я», відкриття своєї повісності, ідентичності, відкриття того, що Бог нас цудовно створив і покликав нас до великих речей. Вызнаем нашу веру, веру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, за Отца нароженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, нароженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижованный так само за нас, при Понском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, царить праворучший Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога, який об'явив свою милосердність, посилаючи Яна Хрестителя як попередника свого Сина,
узнесем наши покорные молитвы. Молимся за Святый Костел, как он закликал всех людей до навертания и покаяния. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Святого Отца, как он неостомно вещал свету Божию правду. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хорвейский народ, как он сдолел распознать в Христе Збавителя света. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об моцной веры для молоді, как она завсёды выбирала добро и знаходила радость у спотканні с Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за переследованных христиан, как они отрымали от Бога потребные ласки и заховали веру. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об житті вечном для наших близких померлых, особливо способ за святой памяти Станислава и Бронислава, как добрый Бог принял до сухонности избавления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. И молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы добро подрыхтовали свое сердце до встречи с Христом у святой каноне. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай молитвы Твоего Костела и учини, как и Он сведчил у свете об Твоей присутности и любови до всех людей. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. 247. Все мое життя і тепер я Твой, назавсёди, преда моє серця погляди, Ты любов моя, одиная. Сестры, как мою и вашу отмену, принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Небесный Ойче, мы приносим на Твой алтарь верные дары, ушановуючи народження Яна Хрестителя, який предказав обвестил Христе Збавцы свету, який живе и владает на веки вечные. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапроды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Как мы заусёды и усюды Тебе складали подяку, Пане Святый Ойче, Всемогутный Вечный Боже, праз Христа Пана нашего. Мы прославляем Твою велич, якую Ты з'явил у Яне Хрестителю, найбольшим серед народжених от женщин. Ты, якого выбрал и освятил, как он подыхтовал дорогу Христу. Ян, еще во лоні маті, узрадувався присутності Збавця, а его народжение принесло радость многим. И он один из усіх пророков показал людям ягнё, того, кто бере на себе грехи света. Ян охрестил того, кто установил сакрамент хресту, водою, якая праз гэта атрымала моц освячэння, а проливши власную кров, дал найпрыгажэйшае сведчанне в Христе. Тому с анёлами у небе мы прославляем Тебе на земле, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, госанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, госанна на
Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Боже. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. І Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего Христа хвали. Успоминаючи смерть з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служити Табі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его любови разом с Папом нашим Францишком, Біскупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які по основе надеи на воскрешение, и про усіх, кто от Твоей ласки дошел с гэтага свету, и дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Иосифом и Пречистым Обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Хрестителем и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Аминь. Отрымали мы Духа Святого, який нас учинив детьми Божими, тому осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усякого неспокою. Чекали исполнение счастливой надеи, Христе, Збавца нашего Иисуса Христа. Твое царство и мощь и хвала на веки.
Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокойно даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарить их супокоем и едность. Ти живешь и поладаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Baranku Boży, jaki wiaresz na siebie, Ради свету, смилуйся над нами, Баранку Божий, яки вяриш на себе, грехи свету, смилуйся над нами, Баранку Божий, яки вяриш на себе, грехи свету, одари нас упокоем. Woś Baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy świata. Szczęśliwy, покликаны на вечеру Ягоную. Аминь. Я не варты, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Дякуючи сердечної милосердності нашого Бога, навідав нас ускоро з вишині. Номер 30. Боже мой, Тебе, Ты под видом хлеба, скрытый для меня нет. Сердца уморы, Боже, пред Тобой, все губляет радость, в вере шикаю. Да усих почуття трачу я навек, тільки слыху верить я могу теперь. Веру монотое, что сказал Бог Сын, словы вечной правды моею надень. Воскостью таил Ты на крыже своим, там было людское, вкрытое наим. Як злочиння скрижа, з вірою визнаю, що Ти
powstać z grachów. Ustami Chrystowej zwalczaj śmierci czas. Chleb żywy krynica, las życia dla nas. A święciły rozum mądrością swoją, budź zawsiody połaż i daruj spokój. Молимся. Всемогутный Боже, у свято народження святого Яна Хрестителя, Ты умацовал нас на гостине небесного ягняти и наполнил святой радостью. Учеников мы усё глубей спознавали, что Христос, якого Ян предказал, з'является криницею нашего збавлення, який живе и владарить на веки вечные. Teraz to послухайте ще душпастерські об'яви на 12-ту неділю звичайної. На початку ще раз вам дякую за сьогодні сьогоднішню молитву. Дякую тим, хто вчора прибирав нашу капличку, за ахвярування, які складаються, особливий спосіб за ахвяри, які складаються на будову нашого костюла. Завжди можна, пошли буде розкласти. А на гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у чацвер 28 чэрвеня ўспамін святого Ірынея, біскупа і мучаніка. А ў пятніцу 29 чэрвеня калейная ўрачыстасць вялікіх святых, ўрачыстасць святых Пятра і Павла. У гэты дзень імшы святыя ў нашай капліцы будуць о 12 гадзіне і о 19. Зборы ахвяравання ў гэты дзень прызначаюцца на патрэбы апостольскай сталіцы. На гэтым тыдні прыпадае першая недзеля месяца, о 12 гадзіне святая мша інтэнцыі жывого ружанца нашай парафіі. Таксама ў наступную недзелю зборы ахвяравання прызначаюцца на дэцызіянныя мэты. На гэтым тыдні ўжо вырушае пілігрымка з Буцлаў, яшчэ хто не запісаўся, павінен зрабіць гэта, ласка, запрашаем у закрысты. Пачатак у сераду 27-го, а 8 гадзіне раніцы мша святая, і пасля мшы святой вырушаем у кірунку Буцлава. Арганізацыйнае спатканне заўтра пасля вечаровай святой мшы. Запрашаем. Таксама ёсць магчымасць поехать автобусом, коли кто не может на пеше поезде. 1 липня выезд о 15 године с-под каплички из Матусевича и вертание 2 липня. Все пошли урочистости, так само 10 коли 15 годины. Так само апроч пеш або на автобусе можно, конечно, долучиться до пилигримки духовно. И это так само заохочивает до молитвы, интенции пилигримов, ты якія крочать. Мы завсёды просим и здесь там молятся, принаймні пілігрими з нашої парафії, наша група інтенції тут нашої парафії, так само в різних тих справах. Czyli яны несуть ваши просьбы, давайте Боже, и вы тут молитесь за их. Это так само будет такой наш удел. Можно так само у интенции пилигримов, у интенции этих принятия кисти покутной, так само формы. Czyli post, jakieś dodatkowe молитва, może jeszcze coś ciekawego, już tak indywidualne, ale захочує, tak samo jak w ten czas był taki duchowny, nowy dla naszej parafii, i тому zapraszam tak samo do duchownej pielgrzymki. U środu ksiądz Włodzimierz świadkuje swoje imieniny, tak samo w sposób, pamiętajcie, u intencji jego w waszych malitwach, wiadomo, każdy dzień modlicie się za świętorować, no ale taki osobliwy, na pełna okazja do tak samo wspomnieć Panu Bogom za zastupnicą światowa Władysławy, является таким zastupnikiem księdza Włodzimira. Тому пам'ятайте молитвы и запрошаем вечером о 19 године на Świętую Mszę у інтенції księdza Włodzimira. I każdego wtorek u kaplicy odbywaється набожеństwo про zastupnictwo świętego Antonia Podłańska, każdą środę zapraszamy nabożeństwa na świętego Józefa. Всім юбілятам, imenинникам надыходзячы атыне складаем найлепшыя пажаданні, Божого благословення, здоров'я і ўсіх патрэбных ласкаў.
на гэты сённяшнейшы дзень нядзелю і цэлы тыдзень усіх вашых прац, абавязкаў, заданняў для пілігрымаў, добры шлях, прыміце Божае благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Вяжи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас будуть снують по світі. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, святый Архангеле Михайле, молися за